На прохання миколаївців цього разу ми приїхали у мікрорайон Намив і перевіримо одну з найпопулярніших серед місцевих жителів – біляшну. Адже до умов, в яких тут готують продукцію, виникає багато запитань. Розкажіть, а що це у вас за умови для біляшей? Є? А хто ви такі? Ми ваші потребителі. Які потребителі? Хороше. Одразу бачимо, що приміщення дуже маленьке і, на жаль, чистим його не назвеш. Робоча поверхня теж брудна. А м'ясо, яке знаходиться на підлозі, теж не надто свіже. Здається, тут взагалі ніколи не прибирали. Це чисто бардак називається. Там грязь, пиль, все хоче. Та найстрашніше, що ми тут побачили, це витяжка. Інсталяція зроблена з шоколаду. Ось це страшно. Такого бруду, який знаходиться тут в цій біляшні, ми просто давно вже не бачили. Ви теж все побачили і, можливо, краще, ніж купувати таку продукцію, приготувати біляші вдома. Вам не кажеться, що ви навіть нічого не відмиваєте? Ви на полу складируєте весь цей метал? Ми в одному із літніх закладів на Намиві. Одразу потрапляємо на кухню. Ну тут брудно. На перший погляд тут брудно. На підлозі кров від м'яса. Поряд із їжею речі персоналу. Всі купують м'ясо, от ми захотіли перевірити, як же ж його готують на Намиві. Чи можна його куштувати, щоб не отруїтися? І зараз ми подивимось. Так, у вас брудно. Це вимивають їх. А это что, по-вашему, не пустое? Не, не пустое. По сути, полное. А маркировка есть у вас на пиво? Вам подводят с маркировкой? Да, ну, естественно, конечно. А мясо у вас свежее для шашлыка? Ну да, вы заказали. Ну да. Я только что видел, что у вас за мясо, вы его дефростируете, это глубокая заморозка. Оно не свежее. Оно свежее, чего? Свежее, это когда, допустим, разделали. Бачити нас тут не раді. Слушайте, послухайте девочка, мене. Да, вы хотите сказать, я что-то там... Послухайте мене, послухайте мене, послухайте мене. Я вас первый раз здесь вижу. На адресу нашої команди постійно лунали погрози. Щоб мені там, якщо там буде мене видно, все, хорошо? Що? Що все? Ви мені погрожуєте? Ви мені зараз погрожуєте? Зачем він мене знімає? Ви мені погрожуєте? Зачем він не знімає? Ви кажете, що тоді буде все. Йдемо на літню кухню. Теж нечисто, є прострочка. Майонез так зберігатися не може. Дошки, на яких нарізають, брудні, ножі не миті. Ви знаєте, що ви робите? Ви людей насмерть вбиваєте. Подивіться. Это старый хлеб, где у нас? Зараз цей хліб ви будете куштувати. Это все. Вот хлеб, который люди кушают. Это старый хлеб. А чому він лежить біля свіжого? Ну так а чого ви пішли? Салатів нет, у нас только шашлик. Смотрите, вот кто такой? Моя работа снимает. У нас это целое. Я ее снимаю. Вы за это будете отвечать, если вы разобьете камеру. То серьезно? Да. А вы за это не будете отвечать? А за что? Все, що могли, ми вам показали. Харчуватися в такому закладі чи ні – вирішувати вам.